Є у наявності у мене ось такий комплект, який складається з комбінезона та утепленого конверта з бантом. Шапочка за бажанням. У мене була зараз в наявності ось така з вушками, тому я вдягаю її. Можливо, без шапочки, можливо, шапочку пошити без вушок. Ось так виглядає комбінезон на ляльці. А ось це конверт. Бант на резиночці незйомний. Сам бантик не відкріпляється. Збоку блискавка на конверті. По капюшону конверта є гумка і гумочка ось в верхній частині. Можна без не вдягати капюшон, можна вдягати. Так само і бант. Бант за бажанням. Ось така у вас лялечка. У візочок чи на руцях.